Доброго ранку, 8.30, на каналі «Поділля Центр», час новин в студії ведуча Світлана Поробок. 39 дівчат на велосипедах виїхали на парад у Хмельницькому «Леді» на велосипедах. Захід влаштовують в обласному центрі в четверте. Подробиці у сюжеті. Близько 17-ї години на майданчику біля кінотеатру Шевченка збираються дівчата на велосипедах. Кожна прикрасила волосся, одяг або ж свій велосипед бантиком. Дотримання такого дрес-коду вимагали організатори, які всім учасницям роздавали банти зі світловідбиваючої тканини. У темряві така прикраса помітна водіям автівок. Велопарад «Леді» на велосипеді за кілька хвилин стартує у Хмельницькому. Сьогодні зібралося 39 учасниць. Вік їхній не обмежений. Наймолодшій учасниці Аріні Яблонській півтора роки. Вона їхатиме зі своєю мамою Оленою. За кілька хвилин вони рушать центральними вулицями міста, а потім повернуться сюди ж на майданчик, де відбудуться конкурси та лотереї. Учасниці проїхалися 5 кілометрів центральними вулицями міста та повернулися до кінотеатру Шевченка, де для них проводили конкурси та лотереї. Учасниця Олена Яблонська з донькою Аріною повернулися задоволені. Ще до того їздили, і так дитинка народилася, і ми вирішили також купити велокрісло і з нею кругом кататися, приймати участь в якихось заходах в городських. Організатори параду Ольга Брила та Катерина Тарадай розповідають про мету заходу. Метою даного параду є популяризація велоруху серед населення міста. Ми за здоровий спосіб життя, за спорт і за наше майбутнє. Велосипед – це є частина мого життя, я розумію, що це здоровий спосіб життя, що це екологічний вид транспорту, і мені хочеться нести це людям, робити щось хороше. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр». Акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор повідомила, за ніч народилося двоє дітей – хлопчик і дівчинка. Хлопчик з вагою 1 кг 450 г, дівчинка з вагою 3 кг 400 г. І сьогодні вночі, повідомляє керівник прес-служби патрульної поліції в області Роман Мартинюк, невідомий у Хмельницькому скинув з 9-го поверху безпритульну собаку. Тварина померла. Справою займаються слідчі, і коли будуть новини, ми будемо повідомляти. Крім цього випадку, надзвичайних подій в ніч з 29 на 30 липня не трапилося. На автошляхах, які обслуговує патрульна поліція, нетверезих водіїв та дорожньо-транспортних пригод не було. В обласному центрі поліцейські за ніч викликали 49 разів. Скарги типові, повідомляє керівник прес-центру патрульної поліції в області Роман Мартинюк. Це порушення тиші і розпиття алкоголю в недозволених місцях. У місті патрульні не виявили водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння, не сталося і ДТП. Порушень правил дорожнього руху поліцейські зафіксували 54. Це порушення правил проїзду перехрестя та невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора та телефонні розмови за кермом, непристібнені ремені безпеки та неувімкнені показники повороту при зміні руху. Танцю в Хмельницькому парку Шевченка «Просто небо» для тих, кому за влаштували працівники культурно-мистецького центру «Ветеран» Хмельницької міської ради. Художній керівник центру Михайло Люшня каже, минулої неділі проводили такий захід вперше, але охочих потанцювати заледве вмістив танцмайданчик. Цього разу люди почали сходитися на танці за півгодини до їх початку. Ми навіть не очікували, що стільки буде людей. Музика заграла, почали сходитися люди, і ветерани, і молодь, і ті, хто з дітками, з колясочками, всі приходили і танцювали. У нас
якраз так, як це для ветеранів, то намагалися вальс, танго, фокстроти і полічки такі українські хороші, такі весільні навіть. Поки погода буде, ми будемо проводити щонеділі о 18 годині і кожної неділі. Наш випуск на цьому завершено. Ефір на каналі «Поділля Центр» продовжить «Твій ранок». Ми з вами зустрінемося о 13:30.